У лютому 1902 року Ольга Кобилянська разом із однодумцями створила нове товариство «Кружок українських дівчат» і очолила його. Згодом мати Ольги тяжко занедужила, тому доньці довелося доглядати за нею. Зрештою, тяжка праця по господарству вклала в ліжко і саму Ольгу. Але була у неї деякий час розрада – кохання. Його звали Осип Маковей. Він був учителем, трохи молодшим від Ольги. Він першим читав її твори, критикував і редагував. Ці стосунки тривали 10 років. Вони жили в одному місті, але спілкувалися здебільшого листами, майже не зустрічаючись. Зрештою, Осип одружився з іншою.